Розумієш, храповий натягувач він потрібен тільки тоді, коли гріндер там під 2-метрову стрічку та більше, як цей. Бо це стосується лише заміни стрічки. Розумієш, ось я вперся животом у стіл, а туди ще потрібно якось дістати. І коли ти міняєш стрічку, тримаєш натягувача, щось поправляєш або постійно смикаєш цього ригеля, це, не знаю. Як для мене, то це не підходить. Тому я можу скинути натягувача, замінити стрічку однією рукою, а потім просто заклацнув зуб, пружина, вона компенсує перенатяг і ось отак воно все працює.